махання ядерною биткою, яким буде наступний хід Кремля. Після того, як Росія завдала удару по Дніпру своєю новою зброєю, вона почала погрожувати завдавати ударів по території Польщі. Мовляв, далі Москва може націлитися на військову базу на узбережжі Балтійського моря. Такі погрози прозвучали, тому що саме в Польщі, дуже близько до Москви, розміщені новітні системи протиракетної оборони, перехоплюючи пускові установки, які можуть фіксувати пуски ракет з Російської Федерації. Але варто розуміти, що перед тим, як вдарити по Польщі або навіть країнах Балтії, росіяни будуть максимально збільшувати ескалацію в Україні. Це по-перше. По-друге, все ж таки поки що такі погрози і сигнали Росія озвучує, аби західні країни НАТО зменшили допомогу Україні, щоб вони тиснули на Київ, аби він погодився на умови Москви у мирних переговорах. По-третє, Росія точно не вдарить найближчі 2 місяці, які залишаються до вступу у повноваження президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Їй зараз не потрібна аж така ескалація, особливо враховуючи можливу відповідь з боку Сполучених Штатів і країн НАТО. Але чи може Російська Федерація, збільшуючи ставки, застосувати тактичну ядерну зброю по Україні? Навіть за часів Радянського Союзу єдиним прикладом, коли світ дійсно стояв на межі початку ядерної війни, була Карибська криза. Та навіть тоді до розуміння, що в кінцевому рахунку загинуть всі, дійшли і президент Кеннеді, і генсек Радянського Союзу Хрущов. Це розуміння зупинило світ на межі цієї катастрофи, з того моменту почався період розрядки. Якщо зараз проводити такі доволі умовні паралелі, то схожого мало. Зараз не йдеться про розміщення американської чи європейської зброї на території України, тобто навіть екзистенційної загрози для Росії не існує. Тому, коли Російська Федерація озвучує нові і нові погрози та умови, це лише елемент торгу, підвищення ставок перед майбутнім перемовинами між Трампом та Путіним. Це махання ядерною биткою, без конкретики і реальної можливості її застосувати, говорить про те, що переговори наближаються. І нагадаю, напередодні початку реальних перемовин обидві сторони зазвичай йдуть на максимальну ескалацію, щоб максимально покращити свої переговорні позиції. Тож зараз ми вступили в цю фазу максимальної турбулентності, максимального підвищення ставок, використання різних видів зброї. Ми це бачимо в ситуації і на фронті, і з обстрілами українських міст з використанням нової зброї і кількості ракетних ударів. Росія намагається використати всі можливі важелі впливу, але не перетнути ядерну межу, бо в такому разі отримає адекватну відповідь.